Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 12 години 10 хвилин на перехресті об'їзної дороги Київ-Харків-Довжанський та дороги Харків-Вовчанськ. В районі перехрестя зіткнулися 4 транспортних засоби. Щодо механізму, то слід зазначити, що вантажний автомобіль МАН рухався з боку міста Харкова в напрямок міста Вовчанськ. На перехресті зіткнувся з рухаючимся по окружній дорозі військовим транспортним засобом марки МАЗ під керуванням військовослужбовця 91-го року народження. Після цього зіткнення даний транспортний засіб перекинувся і, продовжуючи рух, допустив наїзд ще на 2 транспортних засоби. Автомобіль «Сузуки» під керуванням жінки 70-го року народження та легковий автомобіль «ВАЗ-2110» також 70-го року народження водій. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди дуже серйозні тяжкі травми отримав водій вантажного автомобіля, цивільного вантажного автомобіля.